Отже, сьогодні дуже специфічне свято. 13 років тому у Нью-Йорку встановили світовий рекорд із тривалості поцілунків. Американці Марко і Роберта цілувалися без зупинки. Увага, 29 годин. Такі губи, мабуть, були мозолясті. Тобто більше доби. Розкрити цю тему редакція «Сніданку». Затим плюс один доручила кому? Марусі Ульяніні, звісно. Вона ж бо добре знається на поцілунках. Марусі сказала, тривалий поцілунок ще не означає якісний. І дала свої поради. Занотовуйте. Якість поцілунку напряму залежить від того, хто і кого цілує. Вік має значення, національність теж. Іноземці апріорі цілуються краще. Перевіряла на собі і склала порадничок, коли з ким і де краще цілуватися. Ідеальний час для поцілунку – вечір. Зайвих очей немає, романтичний настрій є. Ідеальне місце для поцілунку – аеропорт. Тут ви маєте усі шанси стати першою українкою, яку поцілує гість-іноземець. Чи можу я поцілувати найпрекраснішу дівчину України? Бо в Україні живуть справжні красуні. Ідеальний атрибут – квіти. Дізнайтеся, які улюблені, і здивуйте чоловіка. Три, а за бельгійською чотири. Ідеальний напій. Кава бажано на сніданок і зі смаколиками. Ідеальне прикриття – використання службового становища. Для сніданка з блюдом. Проте хочете цілуватися, будьте готові долати перешкоди. По-перше, час. Іноді на поцілунок доводиться чекати. Годину, другу і навіть третю. По-друге, конкуренти. Охочих до поцілунків не бракує. По-третє, жовта преса. Папараці з фотоапаратами сенсацію не прогавлять. Але для насолоди немає перешкод, тому цілуйтеся на здоров'я. Ну і як я вже сказав, надсилайте свої поцілунки, хто б не був, з ким не цілувалися, але оздоровлювалися за допомогою поцілунків, ви були щасливими. Ось такі світлини прийшли за кілька хвилин після мого оголошення. Ось подивіться, Валентина Старовойт з кимось цілується. Ну, коментуйте, з ким і як, щоб ми розуміли, хто де. Так, павук, це непогано. Катерина Конде, що може бути лучше, поцілуй з любимим мужем? Інтернаціоналістка, можна сказати. Так, вони